Усім привіт! Рада вас вітати на весь чаті GameDevDAO, української спільноти геймдев-спеціалістів. Сьогодні ми будемо спілкуватися про інді-геймдев в Україні та спробуємо розібратися, як живуть студії та розробники, з якими труднощами вони стикаються та як у нас збираються команди, які створюють інді-проекти. І давайте нарешті привітаємося з сьогоднішніми нашими спікерами. Рада вітати Ізвалов Олексій, регіональний координатор Global Game Jam в Україні. Вітаю, дякую, дуже радий взяти участь у бесіді. Дякую. Дякую, що приєднались. Поспішний Ігор, співзасновник IndieCup та GTP Media. Вітаю всіх, дякую за можливість теж доєднатися до цієї розмови. Сподіваюсь, буде цікаво сьогодні ввечері. Так, дякую. І ще у нас з нами сьогодні Артем Шпитяк, засновник студії Мунмана. Рада вас усіх вітати. Давайте почнемо з загального питання. Хто в Україні найчастіше займається інді-розробкою взагалі? Це школярі, студенти з проєктом «Мрії» чи навпаки 30-40-річні досвідчені фахівці, які створюють свою гру у вільний від основної роботи час? Або які втомилися працювати у великій компанії і від якоїсь нецікавої комерції? Хто б хотів почати? Ну, давайте я розпочну. Я поки готувався до бесіди, я оголосив опитування в нашому чаті GGJ.ua. У Global Game Jam ми так-то проводиться все очно, проводилося до карантину, потім з 21-го року ми створили чат, там вже 442 учасники. І от на питання щодо повних років, більшість, 33% учасників, хто відповіли, це від 16 до 20 років. Але також 30% 21-25 років, 26-30 – це 14%, ну і далі там по такому, мабуть, нормальний розподіл іде віку. Тобто тут, виходячи, наприклад, з моїх контактів, з моїх друзів, тут і ті школярі, які просто грають у ігри і думають, а я б зробив краще, вони роблять свої перші кроки у розробку. І також ті, хто займається, може навіть працювати у великих студіях і робити щось для себе. Тобто, так 50/50, мабуть, і виходить. Угу, дякую. Доєднаюся трошки саме зараз, останні роки. Бачимо дуже багато студентів і школярів, які доєдналися, тому що нарешті ігрові рушії дозволяють робити це без дуже глибоких знань. Раніше більшість з мого кола спілкування це були якраз мої десь ровесники, яким зараз близько 30-33 років, які вже або спробували попрацювати десь в геймдеві і вирішили робити там свій пет-проект, або хочуть свічнутись в цю індустрію, і вони мають зробити свій пет-проект або якийсь мод для того, щоб розуміти взагалі, куди вони хочуть потрапити і на які позиції. Тому зараз, як от Олексій сказав, дуже, дуже нормальний розподіл, напевно. Але от багато молоді саме останні роки долучилось через те, що ігри, в принципі, стали дуже популярними, через те, що зараз з'являються якісь такі колаборації з університетами. Мого колегу запрошували в приватну школу прочитати лекцію про взагалі розробку ігри, які там бувають професії, як туди потрапити. Тому зараз це дуже активна тема для молоді, ми цьому дуже радіємо, тому що у нас величезний дефіцит кадрів. Ну, а про це ми сьогодні поговоримо, я так розумію. Так, про кадри ще будемо говорити. Артем? Я так не особо знаю рынок, кто как занимается, но я думаю, что говорят, как оно есть. Лучше меня знаю, я могу только за себя сказать, что я тоже хотел начинать, когда был школьником, еще тогда как раз не было таких движков, и надо было писать свой движок, и тогда мне не хватило своих знаний и умений, чтобы написать свой движок и игру. И поэтому я это отложил, я потом забыл, и когда уже настала флеш-игр, и вот флеш — это был такой движок, который позволил мне начать делать игры, и первую игру сделал на флеш, и потом уже развивал компанию, сейчас уже работаем на других движках.
наша уже нет. Вот. Да, сейчас возможность для школьников стала открытой дверью в инди-разработку даже для школьников. Хорошее время. А можно вклиниться, Артем, какой у тебя ник на Flash Game Dev Ru был? Вот, по-моему, так и был Мунмана, да? Наверное. По-моему, ну я там General, да-да. Ну рад встретить старую гвардию Flash. Да-да-да, это была эпоха. Потом поговорим об этом, конечно. Хорошо. Я б ще хотів трошки додати, що в нас є такий розділ, коли люди заповнюють заявки на наш івент про команду, і ми дуже багато цікавих різних штук читаємо. Наприклад, у нас були слюсарі, фрезерувальники, була команда з трьох хірургів, яка де шутон робила. І от таких от речей насправді кожен рік близько десятки є, які дуже унікальні, здавалося б, але людям просто стає цікава ця тема, і вони просто банально маючи мануали на YouTube, які вже, дякую Богу, є. І є дуже багато можливостей, як із Unity працювати, так і з блюпринтами на Unreal. І навіть хірурги можуть долучитися до геймдеву в якості розробників. Дякую. Але інді-проєктам, мабуть, і як всім іншим проєктам, теж потрібне фінансування на тому чи іншому етапі. Скажіть, будь ласка, де його шукати, чи завжди все робиться на голому ентузіазмі, на вашому досвіді? Могу я почати. Я собі так відмітив 4 пункти. Мне кажется, что сейчас тоже стало легче с тем, чтобы найти финансирование, чем раньше. И сейчас и издатели могут профинансировать разработку, если ты пришел с демкой, или даже некоторые издатели могут профинансировать, если ты пришел с идеей. Второй пункт – это некоторые издатели покупают компании, кто сделал демку сейчас, то есть полностью берут под свое крыло или покупают долю в компании плюс финансируют проект. Третье, есть сейчас много инвестиционных фондов и в Европе, и в Америке, которые инвестируют в игровых разработчиков, венчурных фондов. И четвертое, также много есть уже достаточно больших компаний, которые разработчики, то есть не издатели, а именно разработчики, которые выросли уже до такого размера, что они могут себе позволить покупать других разработчиков или доли в компаниях других разработчиков, начинающих, чтобы выращивать себе дополнительную силу и расти. Вот это 4 пункта, которые я вижу. Ну, плюс, если сделали одну игру, то она может тоже стать источником финансирования для следующей игры. Но вот для первой игры могут быть вот эти 4 пункта. Если кто-то хочет что-то добавить, то добавьте. Ну, тут взагалі щодо фінансування. Фінансування потрібно, щоб кинути основну роботу, чи щоб найняти там художників, чи програмістів, якщо сам придумав ідею. А якщо ми розглядаємо інді як така діяльність, як розробка гри для душі, то тут, як ви казали, на голому ентузіазмі. Може, бувають такі випадки, коли роблять першу гру на ентузіазмі, потім вона, що кажуть, вистрілює, і потім ця гра фінансує наступні ігри. Так туди ж можна. Ну і від хобі, від того, як людина приходить до геймдев, і коли його можуть профінансувати як компанію, не знаю, тут, мабуть, повинно пройти кілька фаз, кілька релізів. Спочатку на ентузіазмі. Просто на пусту. Ну, якщо це ми не беремо мобайл, гіперказуал. Коли... Ні, я говорю про більші ігри теж. Якщо про точно... більші... Да, некоторые большие компании, которые ничего не сделали, появились, и у них теперь есть
миллионы денег, чтобы делать свои AAA игры, потому что разработчиков дефицит, а денег много, особенно у китайцев. Ну, если большие, то да, если большие. Я майже з усім сказаним погоджуюсь, напевно, майже немає з усім. Просто я для себе ділю на два типи пошук фінансування. Це коли люди перше щось роблять, і коли люди вже мають за плечима якийсь досвід, тому що в другому випадку, як от хлопці сказали, що якщо є команда, яка спрацьована, в неї вже є випущені проекти за плечима, то зараз якби це погано і парадоксально не звучало, а ринок перенасичений грошима, тому зараз під спрацьовану команду гроші знайти не проблема. Навіть дуже багато шансів, що поки будете шукати гроші під якийсь певний проєкт, вам запропонують купити вашу студію. Навіть якщо це не студія, а просто колектив з шести людей, які вже щось три роки робили разом, і в них щось виходило, то їм запропонується оформити, перевезти в Польщу або ще кудись. Тобто це така історія. Коли у вас є досвід, це вже не так складно. Тут треба розуміти взагалі, чого ви хочете там через 5 років. Ви хочете свою незалежну команду мати і компанію, або ви хочете співпрацювати з якимось крутим видавцем. Я б спочатку таких цілей виходив, якщо це вже люди, які оперують чимось, геймдеві. А якщо ми кажемо про тих, хто тільки починає, то ну 99% це люди, які шукають однодумців, які шукають команду, щоб спробувати щось зробити вперше. І такі історії зазвичай фінансуються або бізнес-ангелами, тобто непрофільними інвесторами зазвичай, або friends and family. Ну, тобто там не потрібні величезні бюджети на перші проекти. Тобто, якщо збирається команда там 2-3 людини, там художник, програміст, аніматор, то їм, наприклад, треба аутор звуку або ще щось. Тобто це буде вартувати там дуже багато грошей, як повний пайплайн там на команду з 10 людей. Я хочу ще додати, що ну, не тільки непрофільні венчурні фонди є, зараз вже з'явилось багато іменно профільних ігрових венчурних фондів, які тільки в ігрові студії інвестують. И в Европе, и в Америке, и они инвестируют. Раньше было легче только в Америке найти, сейчас уже можно найти легко и под европейскую компанию. Много, но они просто в основном дают деньги ветеранам, которые уже где-то работали. Надо пробовать. Я не уверен, что все. А ось сказали, що якщо це люди без досвіду, то ну, треба шукати однодумців, які там розділять твоє бажання зробити гру. А це таке питання в бік, а де шукати цих однодумців? О, дякую. Да. Ну, тут розкажу от про ініціативи, які ми вже проводимо 7-й раз провели. Взагалі геймджеми. Що таке геймджеми? Сам термін джем пішов ще з 20-х чи 30-х років, коли джаз-музиканти збиралися, і це була джем-сешн, така сесія імпровізації. А потім цю назву стали використовувати для позначення активностей серед розробників ігор, де збираються художник, програмісти, композитори, геймдизайнери. І розробляють ігри на задану тему, але вільно імпровізуючи. І ось на таких геймджемах, от я був свідком, скільки ми проводимо, коли люди знайомляться на геймджемі, потім роблять там першу гру, вона може піти далі, вона може не піти далі, але вони вже сформувалися як команда, і потім наступний раз чи через рік вони запускають нову гру і там виходять на Steam чи на мобільні платформи вже як з успішним проєктом. І далі продовжують працювати як команда. Тому от ми підтримуємо таку діяльність як Global Game Jam Ukraine. Ми запрошуємо розробників. Ну, спочатку приходили фізично на локації, ми розпочали з Кропивницького, потім з'явилися локації в Києві, Одесі, Харкові, Рівному. Далі по інших містах створювалися фізичні
майданчики. І там люди приходили, наша задача як координаторів їх якраз познайомити, хто вагається, хто сумнівається, чи буду я там необхідний, там нам треба їх підбадьорити, представити більш, ну, представити спільноті, щоб зав'язалося знайомство. І далі вони також включаються у розробку гри. Тоді джеми були дуже інтенсивні, 48 годин, протягом цих 48 годин треба і ідею сформулювати, і намалювати щось, і змоделювати, і оживити програмним кодом. Це такий тренінг, якраз тест-драйв майбутньої команди там відбувається. Ну, Global Game Jam раз на рік, а далі відбувається і Ludum Dare, і якщо зайти на ICO, там кожен день у світі там по 20 джемів проходить. Це, я вважаю, так, дуже для початківців і для професіоналів, якщо хоч придивляєшся, а кого ще взяти до команди, то це один із ефективних способів пошуку однодумців і колег. Я б зразу додати хотів два слова, що це надзвичайно важлива річ гейм джеми, тому що ви можете познайомитись в ком'юніті в Фейсбучі, в Дискорді, почати над чим працювати. Але я думаю, оскільки це проєкт мечти, і ви працюєте на якихось добровільних основах, у вас немає чітких лімітів по часу, об'єму задач і так далі. Ми з свого прикладу знаємо, що, наприклад, дедлайн подачі проєктів на наш івент, IndieCup, він, як правило, стає ще одним дедлайном для того, щоб збілдити нормальний білд для багатьох команд, навіть спрацьованих. І тому геймджеми – це дуже важлива штука в тому сенсі, що люди, які могли бути знайомі до цього і навіть працювати рік до цього, якщо вони збираються офлайн на одній локації і потім працюють один з одним добу-дві майже без сну, дуже узгоджено і на результат, це, в принципі, зовсім змінює розуміння того, як все це працює, як вони працюють як команда, і чи підходять вони взагалі одне одному, якщо в майбутньому це може стати якимось серйозним бізнесом для них. Тому я всім рекомендую, хто ще не був, сходити хоч раз, спробувати таку штуку. Я хочу ще додати, що до того, як організувати Мудману, яка стала робочою компанією, я два раза собирался с друзьями, геймджемерами, чтобы сделать игру, и ни разу не получилось доделать до конца. Вот. Люди, которым деньги не платят, у них мотивация заканчивается часто быстро, они расходятся, перестают что-то делать, и это очень сложно. Когда я начал нанимать зарплаты, тогда стало все получаться намного проще и дороже. Но стало получаться. Найважливіші уроки задарма ви можете отримати на геймджем. Так, так, дійсно. Добре. От ми трошки поговорили про кадри вже до цього і про те, що їх не вистачає. І давайте продовжимо цю тему. Якщо ви невелика студія, там на 10-15 осіб, то рано чи пізно вам знадобиться знайти якогось ще одного мідла або джуніор C++ програміста, художника чи ще когось у команду. Чи є проблема з пошуком кваліфікованих спеціалістів в Україні і кого знайти легше на Unity чи на Unreal Engine і кого важче втримати в команді? Я могу начать, но у меня большое выступление на этот вопрос. Давайте. Ну, значит, первое, что хочу сказать, для небольшой команды будет сложно находить именно квалифицированных специалистов, потому что, да, многие люди, они... кто имеет уже опыт, они выбирают компании серьезные, большие, стабильные, с большой зарплатой, и, скорее всего, к вам не пойдут. И я тоже так начинал. Мы нанимали джуниоров, у кого было ноль опыта, и старались как-то с ними что-то сделать, обучать. И
ну, что-то получалось, тяжело, но получалось. Сейчас уже, когда есть стабильность в компании, опыт, то уже мы можем нанимать опытных специалистов. Следующее, про текущую ситуацию на рынке. Вот Unity Unreal я бы одной фразой охарактеризовал. Это заводы стоят, одни юнитисты в стране. То есть сейчас очень большой спрос на Unreal Engine разработчиков, очень много компаний ищут Unreal Engine разработчиков, а их очень мало. И все вытекающие отсюда проблемы. То есть с Unity все намного лучше дела обстоят, и Unity позаботились в свое время о том, чтобы популяризировать Unity, чтобы было много уроков, чтобы как можно больше людей о нем узнало, больше людей ему научилось. И сейчас Unity разработчиков достаточно много, и спрос на них не такой большой, как на Unreal, поэтому найти Unity разработчика намного проще. А с Unreal есть несколько факторов, почему сейчас такая большая конкуренция. Во-первых, после успеха Fortnite и покупки Epic Tencent, они наконец взялись за движок, улучшили его, исправили баги, написали там документацию наконец какую-то и стали продвигать свой движок, инвестировать и в сам движок, стали много делать обновлений и улучшать его просто там семимильными шагами и расширять его сферы, где он может использоваться. Очень много сейчас на рынке запросов на всякие виртуальные встречи на Unreal, какие-то магазины онлайн с примирением вещей на Unreal. И в кино теперь уже начинают использовать. То есть они сильно популяризировали движок, но при этом они ничего особо не сделали для того, чтобы научить людей вырастить специалистов. И в связи с этим больше и больше компаний стало выбирать этот движок для разработки, но людей при этом, кто знает этот движок, особо больше не стало. И вторая причина в игровой индустрии, как мне кажется, сейчас появилось больше денег, или инфляция стала больше, или как-то изменился рынок, но если сравнивать украинский рынок разработчиков, кто разрабатывал на Unreal Engine 3 года назад, то я знал 3 года назад только Frogverse из больших таких компаний, может какие-то еще были. Сейчас вот за последние несколько лет появились и DreamHate, Godzilla, Pixagon, GSC восстал из мертвых, тоже стал делать на Unreal Engine вместо своего движка. Вот, еще какие-то компании. То есть сейчас стал, это говорю только про Украину, а в целом в других странах тоже появилось больше компаний, которые именно на Unreal Engine начинают делать свои игры или делают. И все эти студии сейчас отчаянно борются за Unreal Engine разработчиков, которых нет. И третья причина этого апокалипсиса на рынке Unreal Engine разработчиков – это COVID, который заставил многие компании перейти на удаленку. И компании, которые зарубежные раньше не рассматривали найм удаленно, они стали его рассматривать, в том числе нанимать удаленно специалистов из Украины. И таким образом, украинские компании, украинские разработчики стали конкурировать не только друг с другом за кадры, но и со всем миром. И это очень сильно тоже ударило по разработчикам украинским. Теперь всем тяжело, кто разрабатывает игры на Unreal, даже маленьким, большим, есть у компании деньги, нет у компании денег. Все ищут этих Unreal-разработчиков, а их нет. И зарплаты уже предлагают большие,
требования понижают, там, если ты хоть C++ знаешь и открыл Unreal, то мы тебя уже берем. Вот, и это очень плохо бьет по разработчикам, так как это ухудшает стабильность компании, так как такая агрессивная борьба за кадры. Люди начинают больше, чаще менять работу, прыгать по компаниям. И в целом это негативно влияет на разработку игр. То есть компании вместо того, чтобы фокусироваться на разработке игры, они должны фокусироваться на удержании кадров, на поиске кадров, на обучении. Как бы обучать и нанимать больше, чем у тебя успевают угнать. И это, конечно, негативно влияет на разработку самих игр. Вот, поэтому, если для инди-разработчика сейчас выбирать, на каком движке делать игру, на Unity или Unreal, то Unreal — это худшее время выбирать сейчас, потому что разработчиков не найти, зарплаты очень выросли у них. И на Unity можно сделать тоже успешные игры, там Genshin Impact, Humankind и так далее. Есть Pillars of Eternity, есть успешные игры на Unity, и можно сделать проще сейчас игру на Unity, которая будет попроще, так как Unreal он все-таки позволяет больше, но этот стоит очень дорого и в плане денег, и в плане сложности поиска кадров. Вот у меня все. Дякую. Ну, зате я так розумію, що тим, хто зараз буде обирати вивчати Unreal, скоро буде дуже добре, якщо вони його вивчать. Якщо ціль знайти роботу, да, это лучше выбирать Unreal. Если цель сделать свою игру, то нет. Дякую. А ще до цього питання? Я б хотів ще додати, скоріше, просто набор різних фактів, які підтверджують всі тези Артема. Ще кілька років тому назад наш колега, який працював в Epic Games, який володіє рушієм Unreal Engine, він казав, що з СНГ викуповують цілі студії relocated до США, і у них є недоїмка близько 100-200 студій на рік. Тому що всю Європу вже запилисосують. Це було пов'язано виключно з тим, що Unreal Engine прийшов в кіно і на телебачення. Якщо всі знають серіал «Мандалорець», то він, в принципі, зроблений. Дуже багато чого зроблено на Unreal. І це не тільки це, а кілька років тому шукали студію, яка хоче поспрацювати зі Стівеном Спілбергом і так далі. Таких кейсів дуже багато було за останні кілька років. Тому, скажімо так, Голлівуд, якому потрібні були кваліфіковані кадри, готовий був платити навіть більше, ніж український гімнер. Хоча ми нещодавно з колегами побачили, скільки отримують розробники на Unreal в Португалії чи в Великій Британії. Я вам хочу сказати, що в Україні вони отримують відсотків на 20-30 більше. При тому, що у нас вартість життя менша, податки менші. І дуже багато хто зараз згодний залишатися в Україні і навіть нікуди не релокейтитися, якщо у них немає такої мети. Тільки тому, що у нас через дефіцит кадрів він величезний. Просто є індексація заробітних плат для розробників, ну, в нормальних компаніях. Нормальних, якби, мені складно пояснити, що таке нормальна компанія. Компанія, яка намагається тримати своїх кадрів, так? Тому що вони розуміють, що пошук нових це буде дорожче. Вони індексують зарплати на 20-30% на рік для розробників. Тобто я думаю, що оцей факт, він, в принципі, дуже показовий. Ну, мені просто єдина ремарка, що от ви кажете, невелика студія на 10-15 осіб. Це якось, ну, просто от в тому середовищі, де я кручусь, команди там троє, четверо, ну, п'ятеро,
А 10-15 осіб – це вже бізнес, це вже великий. Ну, тут з якої точки зору подивитись. У мене просто ось така ремарка, що і я, тут Артем дуже добре все розписав, бо він стикався безпосередньо з питанням найму та спеціалістів. Я, мабуть, додав, що якщо ми говоримо про невеличкі колективи, які тільки починають щось робити, то, в принципі, тут, напевно, не треба розглядати Unreal чи Unity з точки зору, що краще в майбутньому. Тут краще подивитися на кількість освітніх матеріалів і конкретні задачі, які вам треба вирішувати, і звідси відштовхуватись. Тому що ми знаємо дуже багато у нас серед учасників колективів, які щось вперше робили на Unreal, і їх там вперше представники рушія знайшли, почали з ними спілкуватися, якось їм там допомагати експертизою, нетворком, чимось. Тут, до речі, одне важливе «но», яке в мене є проти Unity за Unreal. Unreal дуже сильно конкурує з Unity з точки зору підтримки розробників. Якщо у Unity, ну, в принципі, все непогано, то Unreal зараз намагається робити взагалі просто щось неможливе. Вони знайомлять з агентствами, які шукають гроші, вони знайомлять з будь-якими партнерами через Вінет, вони дають безкоштовні стенди на конференціях, вони роблять свою конференцію в Європі для розробників. Тобто вони намагаються максимально популяризувати це, знову ж таки, через те, що вони теж стикнулися з тим, що немає якби подростаючого молодого покоління, яке піде на зміну тим сеньорам, які вже розхопилися. Дякую. А ми ще говорили про зарплати. От тільки що. І у нас питання в чаті. Хоча Ігор сказав, що у нас зарплати у наших розробників на 20-30% часом більше, але ось питання в чаті, у чому проблема конкуренції зі всім світом? Ринок для України і США той самий. Податки, здається, компанії в Україні треба платити менші. Чому наші компанії не можуть запропонувати конкуренту зарплату? Я можу відповісти. В Америке очень много денег, то есть им надо доллар, они напечатали триллион долларов, там деньги получить какой-то компании, у которой ничего нет, никакого опыта, там портфолио, они там раз за три дня 5 миллионов тебе дают. И такая компания приходит и говорит, мы за любые деньги нанимаем специалистов. А в Украине украинской компании американские фонды не дадут денег вот так легко и, скорее всего, вообще не дадут. И украинские компании выживают, либо это продуктовые компании, которые делают свои игры и зарабатывают там как-то по чуть-чуть, либо компании аутсорсинговые, которые делают услуги разработки на заказ. Ну, может, еще какие-то случаи, но эти два кейса, они намного отличаются по доходности от легких инвестиций, которые получают американские или британские, например, компании. Поэтому сложно конкурировать, сложно платить зарплату, когда у тебя есть прибыль с игры, и тебе нужно эту прибыль распределить, и больше у тебя нету откуда взять деньги. А конкурируешь ты с компаниями, которым там принесли ящик с долларами, и они, неважно сколько, они платят, лишь бы угнать человека. Вот такой ответ. Я б ще хотів додати, що США це, напевно, ну, по-перше, те, як казав Артем, що в них дійсно дуже легко залучити кошти, тому що ця індустрія росте дуже швидко. Вона зараз в сумі більша по грошам, ніж весь спорт, кіно та музика разом взяті. І це ще було в минулому році. Тому сюди дуже жваво дають гроші навіть ті, хто раніше не давав гроші в такі нібито недорозвинені індустрії, яким там 10-20 років. Так? Всі розуміють, що після карантину, коли всі просто сиділи по домівках і, скажімо так, всі грали на консолях і на телефонах, всі зрозуміли, що ігри – це дуже важливо. І навіть сюди, це як раніше казали, коли той, хто чистить взуття, починає казати про акції і облігації, чекай кризису. От зараз, в принципі, всі майже непрофільні інвестори теж ламанулись давати гроші на інтерактивні розваги, і геймдев теж. І до чого я? Це до того, що дуже багато грошей, в США особливо дуже багато грошей.
як правильно сказав Артем раніше, що коли українські розробники сиділи і могли вибирати тільки українських роботодавців, тому що не було ремоуту, тоді це не було такою великою проблемою. А зараз, якби, коли компанії з США можуть спокійно взяти на роботу навіть з таким іншим часовим поясом спеціалісти там з Дніпра, з Харкова, чи з Львова, чи з Києва, то якби вони дуже швидко закінчуються. Як я вже казав, ще кілька років тому, щоб повністю взяти, викупити студію, їх вже була недоїнка. Тобто у нас реально є криза в цьому питанні. І в Україні також конкурентно спроможні зарплати більше в мобільних паблішерів, тому що вони зазвичай заробляють на free-to-play, і в них дуже великі оберти, дуже великі чеки, і вони так само можуть собі дозволити платити величезні зарплати величезним пакетом. ПК-проекти, ну, я не можу сказати, що вони більш бідні, але в них не так багато грошей. Я хочу ще додати, во-первых, що я согласен з цим, і хотів ще додати, що COVID, він ще й показав, що... Артем? Зникли. Зараз ми перепідключимо Артема. А, Олексій, я, може, ви щось хочете на цю тему сказати поки? Ну, тут справа в тому, що я більше кручусь у такій спільноті, де ігри – це хобі та спосіб самовиразу, але який не заперечує те, що вона може йти до комерційного успіху. Тобто тут, от, до речі, з питанням щодо движків, Unity, Unreal, так, два гіганти, але коли два гіганти б'ються, може піднятись третя сила, наприклад, на Godot'і зараз пишуть. Godot, на відміну від Unity, в Unreal, він повністю безкоштовний. Ну, Unreal безкоштовний до мільйона, тобто тут, якщо ви, як Unreal почне вимагати платити за нього, то це вже ми вважаємо це успіх для невеликої команди, мільйон доларів. От. А справа в тому, що люди пишуть і на Godot'і, і на нативному HTML5, наприклад, на Fiverr, на Fazer, на Pixie, на таких двигунах. До речі, щодо флешу. Зараз флеш також живий. Ну, він називається Harman Air. Я, наприклад, свою гру мрії, покрокову стратегію, пишу на мові програмування ActionScript 3 у вільний час, так я займаюся. І двигун називається Harman Air, який також безкоштовний для інді-розробки. Просто вони своє лого показують, так як Unity своє, а Harman Air своє. Тобто тут, якщо ми, справа в тому, що ми, для чого ми робимо гру? Якщо ми робимо для того, щоб для портфоліо і потім піти на позицію у якусь велику команду, то да, тут вибіри Unity Unreal. Якщо ми хочемо себе, свої ідеї, як я люблю казати таку фразу, робота, ну, інді-розробка, це переніс думок та картинок зі своєї голови до комп'ютеру і до інших людей. Тобто, якщо ми хочемо це перенести і дати той досвід ігровий, по-перше, собі, бо ми, як кажемо, робимо ту гру, в яку хочемо самі грати, і дати іншим людям такий досвід, то є безліч інструментів, багато з них безкоштовні, дружні для опанування, мають велике ком'юніті. Наприклад, Default, на Default'і пишуть, і багато інді пишуть на Default'і. До речі, гейммейкер, я знаю одного, він вже студент, йому 18 років з Білорусі, і він, поки йому було 17, він писав покрокову стратегію, і він чекав, поки йому відбудеться 18 років, і щоб запаблишити у Steam. І зараз вона у Steam у вишлісті, ця гра. Також просто от, талановитий розробник, одинак, який інді-розробник, який робить свою гру на гейммейкері, і все працює, і гра дуже складна та
порівнюю, як з Європою універсалістом в ньому ці концепції. Так, то, так що це не зводиться до Unity versus Unreal, якщо ми кажемо про інді-розробку. Якщо ми кажемо про пошук роботи, то так. Отут більш досвідчений, як Артем, він знає, він наймає, бо ми не наймаємо, ми спілкуємося, показуємо, хто що зробив. До речі, про силу інді-ком'юніті я також потім окремо хочу потім висказатися. Так, звісно, обов'язково. Артем, а ви продовжіть вашу думку? Да, извините, отсоединился. Я хотел сказать, что хотел подтвердить, что было сказано по поводу инвесторов, что по причине, что с приходом ковида многие бизнесы потерпели упадок, а игровая индустрия потерпела рост, то стало очень много инвесторов, которые раньше инвестировали в что угодно, тоже приходить в игры, и мне за прошлый год писало около десятка каких-то инвестиционных фондов, которые интересовались, хотели там купить долю в нашей компании, а они до этого не инвестировали в игры, там инвестировали в недвижимость, какие-то солнечные батареи и так далее. И сейчас многие фонды переключаются, подключают в свое портфолио также инвестиции в игровую индустрию. Вот то, что хотел сказать. Дякую. А у нас ще є в чаті питання від нашого редактора Сергія. Як взагалі інді в Україні виживати, якщо всі спеціалісти, отримавши досвід, ідуть у великі компанії? Часто, мабуть, їх може якось насторожувати, побоюватися, вони можуть якоїсь фінансової нестабільності, коли у них вже є досвід, і вони розуміють, що можуть там заробляти десь більше. Зараз збулася мрія, і нарешті розробники, які мають досвід в Україні, можуть просто піти і взяти гроші і робити свою велику компанію в Україні і наймати класних чуваків. Мені кажется, один із способів теж стати великою компанією, отримати інвестиції, тоже платить большие зарплаты, как американские, и, ну, мне кажется, к этому все идет, то есть будет меньше маленьких компаний, больше компаний, которые получили инвестиции и платят очень большие зарплаты, конкурентные с мировыми. Я бы додав, что зараз просто такий час, коли поняття sustainable business, як Це є примінімим і до розробки ігор, тому що зараз виходить, що грошей багато, і якщо в тебе є якийсь вже досвід, тобі гроші дадуть, і ти можеш почати працювати якби на перспективу. Тобто ти можеш спокійно розробляти, маючи багато грошей за собою, проєкт з людьми, з якими ти співпрацював до цього, тобто дозволити собі залишити якихось вже досвідчених спеціалістів у своїй команді, зробити з цього цей кортім і далі наймати необхідних людей, робити якийсь якісний продукт в Україні і розраховувати на те, що якщо все буде добре, то цей проєкт зможе допомогти тобі залучити ще більше коштів, зробити кілька команд розробки, або там вже подумувати про те, щоб виходити на біржу або ще щось. Тобто зараз такий, я б сказав, золотий час, тому що зараз, напевно, бути хлопцем, у якого є просто кілька проєктів в портфоліо за плечима, набагато вигідніше з того приводу, що в нього набагато більше шансів відкрити нормальну в білу працюючу компанію зі штатом більше 3 осіб. Бо це зараз реально. В той час, як раніше, це реально була творчість. Там якихось 10 років тому, напевно, це була просто творчість. І люди робили 5 проєкти, і вони не розраховували у них заробляти мільйони. Дякую. Ну і і ще третій шлях. Хочеш створити гру, навчись програмувати та малювати. Також може це жорстко, але якщо
Якщо не знаходиш кадрів, вчися сам. Багато так роблять. Казав, зараз для цього теж золотий час. Дуже багато курсів, дуже багато освітніх матеріалів, дуже багато інструментів. Тільки у мене є з України троє знайомих, які самотужки робили дуже круті ігри. Один з них, напевно, його майже всі знають, це Іван Ковальов, який зробив гру G30, яка фічерилась у App Store, виграла конкурс інді-ігор Google Play. Тобто це все реально. До цієї Іван взагалі не займався іграми, він пройшов курс геймдизайну в Games Academy у Саші Хруцького, який геймдизайнер він організовує. І якби просто взяв і зробив свою першу гру в одне лице, і мав фічери найкращих сторів в крутих країнах і премії. У нього, здається, у гри близько 8 премій різних івентів і сторів. Так, Іван якраз такий приклад, що можна в одну особу створити і графіку, і код, навчившись, бо можна навчитися і робити гру. Угу. Дякую. А у нас вже пройшло більше 45 хвилин, тому я пропоную і долучати слухачів до питань. І у нас вже є слухач Ендрю, UI Level Design. Будь ласка, ви можете говорити. Ви тягнули руку. Ендрю з вогником на аватарці. Мабуть, щось не виходить. Тоді Тарас Залужний. Ви теж маєте змогу вже говорити. Хотіли щось сказати. Тарас Залужний. Там, мабуть, ще раз треба натиснути, прошу просити голос, бо іноді Телеграм може глючити. Так, добре. Тоді Саша. Саша, ви щойно підіймали руку. Добрий день, мене чуть? Так, так, чутно. Добре, тоді в мене питання, найбільше, мабуть, до Олексія. Він казав, що крутиться в колах, де люди займаються розробкою як творчістю, і це там по 2-3 людини на команду, іноді одна людина. І в мене таке питання, як до таких тіл найкраще долучитися, які телеграм-канали, які сайти, я маю на увазі, саме українські, якщо вони є, тому що міжнародні я, мабуть, можу знайти, а от українські я шукав і не зміг знайти, яка тут порада? Ага, так, дуже слушне запитання, я якраз хочу розкрити тему сили спільноти для інді-розробників. От, хоча команда невелика, але, наприклад, досвід можна отримати з відгуків інших розробників, які займаються своїми іграми, але вони можуть знати багато питань. Я перш розкажу свій досвід. Я розпочав, мене була мрія зробити покрокову стратегію. У той час всі писали на флеші. І був форум, він зараз закрився, як і сам флеш для браузера. Але там ми робили такі активності. По-перше, обмін фідбеком, по-друге, обмін відеофідбеком. Ти пишеш гру, тобі інший хтось грає в цю гру і записує те, як грає. І ти бачиш гру очима гравця. Ми ці активності намагаємося перенести собі. Значить, по-перше, це наш телеграм-чат GGG.ua. Ми, у світі Global Game Jam, він провівся у січні і все, забули до наступного січня, там коли чи осінню розпочинається підготовка. А ми цей чат підтримуємо, ми туди запрошуємо розробників, щоб поділилися. От Стас Шостак до нас приходив, серія була питань та відповідей. Ми, наприклад, кожну суботу влаштовуємо, як у світі влаштовується, скріншотний суботник. Запрошуємо усіх, хто працює над чимось, викладувати скріншоти. Можна навіть не по суботах, то просто так у світі склалося, що називається діяльність скріншоти суботник. Викладувати свої скріншоти, відео, поточний стан розробки і отримувати фідбек. Обмін відео фідбеком робимо там. Хтось викладає гру, інший грає,
і записує саме важливо записати першу сесію, бо будеш вести себе так, як свіжий гравець у цю гру, і розробник дізнається, що ж де гравцям зрозуміло, а де не зрозуміло. Це наш телеграм-чат GGG.ua. І дві великі групи у Фейсбуці є, вони давно вже функціонують, Game Dev Ukraine і Ukrainian Game Dev. От чому їх дві? Ну, мабуть, одна спільнота створила, потім інша. Там іде спілкування. Ну, взагалі-то, да, краще у телеграм-чаті. Ну, і ще можна, щодо Дискорду, деякі спільноти, от, наприклад, Global Game Jam, як на глобальному рівні, він підтримує свій Дискорд. Ми, ну, так історично склалося, що більше в Телеграмі проводимо таке спілкування. Угу. Дякую. А ще Сай, будь ласка, ви теж хотіли поставити питання. Добрий вечір, спасибо за интересную информацию. У меня такой вопрос к разработчикам. Что вы думаете о таком игровом движке, как Godot, учитывая то, что у него порог входа достаточно низкий, он можно там писать код как на C++, так и на встроенном JavaScript, который по уровню как Python. И ну, после сейчас видим, что он быстро набирает обороты, некоторые фирмы даже спонсируют разработчиков на Godot. В общем, вот такой у меня вопрос. Спасибо. Ну, я скажу, я, власне, Godot не пробував, але за статистикою Global Game Jam, він чи не на третьому місці, от після Unity Unreal, потім йде Godot за використанням. Ну і щодо, низький порог входження і можливість публікувати на HTML5, і повна безкоштовність – це однозначні плюси цього движка. Я, знаєте, я вам також розкажу, я пишу на ActionScript 3, і був такий момент у 2018 році, коли невідомо було, чи буде підтримувати от компанія Adobe його там для 64-бітного, чи не буде. Я тоді розглядав, перш за все, що якщо переходити кудись от на щось таке безкоштовне, лайтове, щоб не без такої великої корпорації, що стоїть за ним, то я розглядаю, що можливо Godot кандидат номер один на освоєння. Це моя така думка. Артем? Я теж не розбирався глибоко з цим движком, я тільки поверхностно знаю о ньому, поэтому не знаю, наскільки легко найти специалистов, кто имеет с ним опыт, или насколько обучить людей ему, какие у него возможности, поэтому я не могу комментировать. То есть мы выбрали, у нас разработка идет на трех движках внутри компании, у нас есть игры на Unreal, на нашем собственном движке и на Unity. И у каждого движка свои причины, почему на них мы разрабатываем. То есть наш движок тоже поддерживает HTML, и когда нас какие-то клиенты просят сделать игру, которая работает везде, в том числе в браузерах, то мы используем наш движок. Ну, плюс мы использовали его для наших игр. А Unity Unreal зависит от специалистов. То есть специалисты Unity, есть специалисты Unreal. Какие там получилось от того собрать? Часть людей работает на Unity, часть на Unreal. С Unreal есть свои плюсы и минусы. Вот, поэтому Godot мы просто не рассматривали, потому что, например, у него нету точно такого плюса, как у Unreal, что там из коробки куча всего крутого, крутой графики, крутых ассетов из Asset Store. И это чем силен Unreal, а Unity силен тем, что есть много специалистов, и можно нанять человека, который сразу в первый день будет работать над игрой, а не разбираться с движком. Но, не знаю, может быть, со временем у Godot вырастет комьюнити, вырастет его популярность, и он сможет конкурировать в этом плане. Такое.
Дякую. Ігор. Ігор. Я, напевно, відвалився, коли було питання, але так зрозумів, що воно було про Godot. Так, про Godot. Я, як нетехнічний спеціаліст, можу лише дати трошки статистики. За останні десь 2 роки, тобто 4 сезони нашого івенту, ми загалом збирали десь близько більше 300 заявок на рік. І з цих 300 ігор у нас розподіл був би приблизно такий. Десь 150 ігор – це Unity, десь 100 ігор – це Unreal. Unreal, до речі, дуже сильно нас догнав за останні кілька років. Раніше це було там 20 проєктів за сезон, зараз це вже дуже багато. І, наприклад, інші 50 проєктів були б рівномірно там розмазані між Godot, GameMaker і Cocos. Отак десь. Дякую. Станислав, never compromise. Ви можете поставити питання чи поділитися своєю думкою, витягнув руку. Спасибо большое за конференцию и, ну, познавательно. У меня вопрос такой, скорее больше к Артему. Возможно, слышали, был недавно относительно такой скандал среди западных разработчиков. Джефф Вогель, он сказал, что миру не нужно 10 тысяч игр в Steam. И вот в связи с тем, что действительно сейчас в Steam очень много инди-игр, и многие из них, дай бог, там набирают 100-200 каких-то там покупок, вот как сейчас инди-разработчику вообще показать свою игру, когда такая огромная конкуренция и не только в Украине, и вообще во всем мире, как вот Артем видит путь этот, и, может, другие спикеры тоже поделятся своим мнением. Спасибо. Ну, игровая индустрия, она такая, что в ней каждый год что-то меняется, какие-то открываются возможности, какие-то закрываются. И я занимаюсь играми, не знаю, со школы, можно сказать. И когда я учился в школе, то для инди-разработчика вообще не было никаких рынков, никаких возможностей. Вот сейчас они есть, сейчас есть. И на мобильных можно сделать успешную игру, и на Nintendo Switch можно, допустим, сделать успешную игру. На Steam тоже есть игры, которые выстреливают. Сейчас, конечно, намного сложнее и меньше процент, да, игр стало больше, хитов не стало больше. Но, тем не менее, даже небольшие команды иногда выпускают хиты и на Стиме. Вот. И на консоли, кстати, тоже стал лучше, ну, как бы легче вход для разработчиков. Сейчас намного легче получить дев-киты, намного легче стать разработчиком для консолей, даже если сравнивать с тем, как это было 3 года назад. Так что для разработки на консолях тоже открылся, можно сказать, этот рынок для инди-разработчиков тоже. Поэтому, ну, нужно смотреть на разные рынки и изучать, что больше подходит конкретно для вашей игры. То есть не вся, не каждая игра подходит каждому рынку. И если игра подходит, например, на Nintendo Switch, я бы пробовал запускать в первую очередь там, потому что мне там кажется еще относительно маленькая конкуренция, и можно сделать хорошую игру, которая будет успешна за счет того, что она хорошая, а не за счет того, что вы влили в нее миллион в маркетинг. Например. Я б трошки додав. Switch вже, на жаль, теж перенасичений, але не так, як Steam. Але дуже важливо те, що консолі дуже люблять ексклюзивність. І якщо, дійсно, Артем правильно каже, якщо ви бачите, що ваша гра дуже добре підходить під якусь певну платформу, а ваша задача бути не класним гейм-девелопером, а класним біздевом і домовлятися. Якщо ви зможете домовитись на якусь ексклюзивність, тобто ви пропонуєте платформі ексклюзивність і просите в неї за це якусь допомогу, це може дуже сильно вплинути на те, що ви отримуєте результати навіть за перший день чи перший місяць. Ну і не слід забувати про веб. Це перше, що спадає на думку. HTML5 ігри
зараз дуже є багато порталів. Наприклад, якщо Congregate вже не приймає, багато інших, там Crazy Games, Poki, Game Distribution, якщо гра працює у браузері, в неї можуть грати. Ну і друге, от один мій товариш якось так казав, якщо ти пишеш гру для себе, ти будеш єдиний, хто буде грати у цю гру. А я у полеміці з ним хочу навести такий приклад, що людей багато, і якщо хтось пише гру для себе, в яку він, то все одно можна знайти і тих людей, яким ця гра буде до вподоби. Ти не будеш єдиним, хто буде грати у цю гру, ти знайдеш тих людей, кому гра сподобається. Ну, а так, треба думати вже, як розповсюджувати. На Steam світ кліном не зайшовся, є itch.io, є GameJolt, є мобільні платформи, як офіційні магазини, так і менші магазини є, ну і є приставки, консолі і веб. Куди хочете, можете розсилати. Дякую. Зараз хочу поставити питання з чату, і потім буду ще давати слово слухачам. В чаті питання. Чи вартує йти на роботу з гіперказово мобільними іграми, якщо плани працювати з великими ПК-проєктами? Як взагалі варто почати? Маю навики художника і не хотілося б продавати душу в Match 3 Slot Games, щоб просто ввійти в геймдев. Ну, давайте я розпочну. Тут же ж, ну, взагалі-то контракти гіперказуальних паблішерів жорсткі, але там пункту про душу я не пам'ятаю. Але так, да, вони жорсткі. Там є такі пункти, що якщо випускаєш там з паблішером гру, і усі інші треба їм першими показувати. Є пункти там про нерівний розподіл доходів, є пункти, що спочатку паблішер відбиває свої кости, потім ділиться з розробником. Так, контракти там жорсткі, але їх можна звідти можна вийти в будь-який момент, що не подобається, тобто воно, ви там не прив'язуєтесь. Якщо вас запрошують до гіперказуалу, до речі, це не Match 3, це ігри з одного боку дуже прості, з іншого боку, ну, я просто в гіперказуалі дуже часто ігри вбивають. Оце, що мені там не подобається, тобто гру писали, ну, як писали, частіше всього тиждень чи два розробляли, потім паблішер тестує і каже, вбивайте цей прототип, робіть інший. От тут так, це дуже така риса гіперказуала, що true інді розробнику буде не до вподоби. А взагалі така думка ще є от у чатах розробників, що для чого робимо ігри? Є три: для душі, для досвіду та для заробітку. Ідеально, звісно, коли усі три збігаються, але нічого не заважає витратити там півроку для досвіду, потім піти робити для душі. Це не, нічого страшного не буде. Я хочу додати по поводу гиперказуальных игр, чем какой у них есть плюс разработки, почему туда, может быть, стоит пойти, потому что гиперказуальные игры делаются очень быстро, коротко, и сразу меняется следующий проект, и таким образом человек, там, программист или 3D-артист, он может работать сразу с разными технологиями, стилями, и быстро изучить там Unity, какие-то техники. То есть это как такой пуш в ширину. То есть накопление опыта с разными технологиями. Тогда как если ты просто на большом проекте работаешь, то ты, может быть, будешь работать с чем-то одним и мало сталкиваться с разными технологиями. Вот в этом плюс гиперказуальных игр. Я считаю, что это неплохо пойти поработать на гиперказуалках, если начинающий программист или художник, и
научиться многим основам, которые будут также полезны и для больших игр. Я б ще додав трошки, що дуже різні пайплайни. У гіперкежуал, от як хлопці вже сказали, що це кілька тижнів, і з Артемом на 146% згодні, що це класна можливість відточити свої навички, спробувати роботи в різних стилях і взагалі, напевно, навіть кранчами. А матч 3 – це взагалі інший пайплайн, так само, як взагалі інший пайплайн ПК розробки. Тому мені здається, що якщо хтось на початку шляху не розуміє, що йому варто спробувати для того, щоб працювати і потім над якимось крутим там АА чи AAA проєктом в ПК, я б радив взагалі пробувати все, що ви можете спробувати, тому що будь-який досвід вам 100% знадобиться. Навіть досвід гіперкежу знадобиться вам, якщо ви environmental artist будете у GSC. Тому що це завжди досвід. Ви просто зможете оптимізувати якийсь пайплайн навіть на ПК проєкті завдяки цьому досвіду. Дякую. А також я запрошую до мікрофона Богдан Ігнатович. Чи Ігнатович? Ви хотіли поставити питання, тягнули руку. В мене питання про рекламу. От зробив я мобільну гру, опублікував в Play Market. Гра карточна, в жанрі карточної. Який найкращий спосіб просувати, рекламувати, маючи невеликий бюджет, там кількасот доларів, при тому, що, наприклад, створити відеоролик коштує від 500 до 1000 доларів. От, де найкраще почати рекламувати? Ну, за 100 доларів зараз можна тільки купити пару пользователей і перевірити, скільки стоїть пользователь. На мобильных сейчас очень большие бюджеты, даже гиперказуальные игры, которые малобюджетные, они рекламируются большими бюджетами, намного большими, чем стоимость разработки самой игры. Поэтому, наверное, со 100 долларами ничего нельзя сделать сейчас на мобильных. Только проверить метрики, хорошие показатели или нет, и сколько стоит привлечение одного пользователя. Додав, ну, що без якісних креативів дуже важко щось зробити. Прошу, Ігор, я потім продовжу. Я б хотів сказати, що без якісного відеоролику та креативів, ну, напевно, з таким бюджетом дуже важко щось зробити, якщо ми кажемо про повноцінне просування. Тоді краще треба, напевно, шукати якісь ком'юніті гравців, які люблять такі штуки, і, ну, робити це мануально. Тобто це вже не про рекламний бюджет, а про роботу з ком'юніті. Так, так, я цілком згодний з тим, що треба, от якщо ми дивимося, от ви зробили гру, готові скільки-то грошей викласти, але невелику суму на рекламу, краще шукати способи нульового рекламного бюджету. Які це можуть бути способи? От перше, у вас яка тематика, у вас карточна гра на якомусь сеттингу? Ну, наприклад, там космос чи стимпанк, чи історія. Треба шукати спільноти, ну, перше це Reddit. Перше це Reddit. На Reddit можна знайти спільноти, там є жорсткі правила щодо селф-промоушену, коли модератори вбивають пост навіть, який набере там і тисячі апвоутів, але якщо вдасться туди прийти, ну, спочатку треба поспілкуватись як учасник спільноти, а потім давати свій матеріал. Другий варіант – це іти зі своєю грою на конкурс. От до Ігоря на конкурс, до інших конкурсів, наприклад, Big Indie Pitch, там на Games Gathering, на конференцію, подаватися на усі конкурси, які ви тільки бачите у досяжності. На конкурсах, навіть якщо гра не займає місце, вона з'являється у лістингах конкурсів. Потім, наприклад,
Була конференція White Nights у Празі, здається, у 2018 році. Тоді усі ігри, які були на тій конференції, там окремо у Google Play, вони якось домовились, що у Google Play ігри отримали там, ну, невеличкий фічерінг. Тобто треба шукати усі ігробудівні заходи, які відбуваються, і туди подавати свою гру. І ну, ще які... Тобто ви можете спробувати ну, створення, так, створення відеоролику, ви праві, якщо заказувати цей відеоролик, це буде коштувати бюджета. Але ви можете от, ну, спочатку розпочати з власним YouTube-каналом, створювати такі летсплейні відео. Комусь сподобається, раптом комусь сподобається, і вони будуть робити власні відео комусь з гравців. Треба, от і у вашій грі, якісь гравці прийшли, не губіть їх. Створіть ком'юніті на Діскорді, наприклад, і людей, які вже грають у гру, запрошуйте долучитись до цього ком'юніті у Діскорді, там спілкуйтесь зі своїми гравцями, показуйте, наприклад, якісь тізери. О, до речі, ще важливий канал – це Твіттер. Твіттер, у Твіттері є хештег скріншотсет, де по суботах усі інді викладають свої поточні роботи, і якщо картинка завірусіться, то тут звідти може піти трафік. Тік-ток, до речі, тік-ток, я бачив цікавий приклад минулого року. Один розробник навіть неіснуючої гри викладав відео, і всі стали, там воно набрало десь мільйони просмотрів, ну, пофартить, пофартить, не пофартить, ну ви витратили півгодини, щоб створити там відео для тік-току, там сильно його редагувати не треба. І там в нього мільйони просмотрів, і люди почали питати, а як пограти у твою гру? До речі, він досі не виклав цю гру, такий шанс змайнував, але був такий випадок. Тобто соціальні мережі, ком'юніті, спільноти, YouTube і конкурси. Вам треба перетворитись на маркетолога власної гри. Дякую. А ось тут зараз буде доречне питання з чату. Які платформи можна использовать для збору первичного фідбека по ігрі? Щоб понять, имеет ли смысл развивать игру после демо-версії? Часто люди даже делают так, причем это было даже до гиперказуала, делали скриншоты, выкладывали в Twitter и смотрели, сколько лайков наберет тот или иной скриншот, и потом принимали решение, делать ли или не делать эту игру. Так, это реальная история, они сами писали об этом, это игра InMost, я с ними общался в Вильнюсе, когда разговаривал. Вот такая, причем... А потом уже этот же подход стали использовать гиперказуальные паблишеры, когда выкладывают видеорекламу несуществующей игры и смотрят, какие у нее параметры. То есть даже до этапа старта вы можете протестировать сеттинг, визуал на вот таких постах в социальных сетях. Twitter, Instagram, Reddit Indie Game Dev. Очень дружественное к инди-сообщество. Если на Reddit Game Dev не ходите, там забанят, если вот вы попросите, оцените картинку будущей игры, если без всякого текста, без всякой предыстории напишите. А вот на Indie Game Dev вполне можно попробовать. Или какие-нибудь тематические сабреддиты стоит попробовать. Если вы там делаете там стратегию, там есть отдельно 4X Strategy. Ну, то есть надо исходить из того, о чем будет игра, и подбирать под нее сообщество. Я на русском отвечу, если можно. Поскольку вопрос был на русском. А в первую очередь хочу порекомендовать очень классный сайт. И сразу извини за то, что у меня шумно. Очень классный сайт Alpha Beta Gamer. Он позволяет загрузить туда или демо, или Alpha Beta версию, связаться с админами. Там огромный трафик. Мы один раз собрали больше 4000 имейлов на один из проектов, с которым мы работали. И самое важное, это то, что уже до этого упоминалось, это ивенты. Просто делая сабмиты на разные ивенты, вы можете, в частности, вот наш ивент, вы можете получить экспертный фидбэк от людей, которые уже давно в индустрии, вы можете получить фидбэк от стримеров, от прессы.
То есть все ивенты в первую очередь заточены на то, чтобы проект на раннем этапе мог получить как можно больше обратной связи от очень разного круга людей, которые вовлечены в индустрию, в частности, от потенциальных игроков, и сделать какие-то изменения и, собственно, завалидировать потом эти гипотезы, которые они смогли собрать. Дякую. До речі, ще можна створити топік на форумі GameDevDAO і викласти туди свої скріншоти, ідеї, і будемо всі разом обговорювати. Не забувайте про це. І, будь ласка, до мікрофона Богдан вже був, і Андрій Бочковський. Ви хотіли давно щось сказати? Так, привіт. Сподіваюся, мене чути. Чути? Я хотів... Так, добре. Хотів поставити таке питання, чого, на вашу думку, не вистачає українській інді геймдев-сцені? Трохи розкрию питання. Для порівняння, ось я часто буваю в Польщі, там на конференціях, і там таке враження складається, що там в кожному маленькому містечку там є по декілька інді-розробників, ну, з комерційно успішними іграми. А у нас таке враження, що є якесь там AAA, декілька студій, є невеличкі мобільні розробники, а посередині майже нічого немає. Ось в чому проблема? Чи це у нас просто такий, не знаю, етап розвитку, і далі все буде, як у Польщі? Я хотів трошки... Давай, Артем. Я знаю, чому в Польщі так. У нас офіс теж є в Польщі. І Польща, во-первых, государство фінансує ігрову розробку. То есть дает помещение, гранды. Во-вторых, Европейский фонд. Там есть множество фондов, не знаю сколько. Даже мы выигрывали там грант на разработку околоигровую. И также можно получить грант на разработку игр. В том числе большие студии типа CD Projekt или Techland постоянно пользуются этими грандами и получают деньги от европейских фондов на разработку каких-то систем для Witcher или там других своих игр. То есть там поддерживается разработка игр, и она, естественно, приносит деньги, приносит налоги, рабочие места. И польское как бы правительство это видит, и то, что Польша благодаря Witcher стала известной страной в игровой индустрии, они очень поддерживают не только разработчиков Witcher, но и, в принципе, игровую индустрию, и всячески поощряют и конференции, помогают, выделяют помещения и так далее. То есть там государство видит, что это то, что нужно развивать, и помогает это развивать. А, соответственно, разработчики этим пользуются, развиваются и приносят больше денег стране. Если наша страна тоже это поймет и начнет поддерживать игровую индустрию, то в Украине тоже будет так же, как и в Польше. И дополнительно к этому то, что разные польские компании получают успешные продукты, создают, зарабатывают деньги, это видят и инвесторы польские, поэтому там очень много польских инвесторов, которые инвестируют в игры, и маленьким студиям несложно получить финансирование, инвестиции или покупку компании, даже если компания не выпустила никаких продуктов, или просто грант. И поэтому очень много компаний, очень много разработчиков, потому что есть деньги, за что делать игры. В Украине намного сложнее. Я б додав, що в Польщі це реально такий класний приклад, тому що там це стало на рейки. Це став, Відьмак — це бренд країни, в принципі, дуже великий бренд. І якщо ми хочемо робити щось схоже на Польщу в цьому сенсі, тут має навіть бути, по-перше, сприяння держави — це 100%, Артем правий. По-друге, там є біржа. І зараз, наприклад, в мене дуже багато запитів на те, що є окремі компанії, які вже вийшли на IPO, і вони просто готові купувати і релокейтити в Польщу. І це для нас є невеличка проблема, тому що багато людей, які хочуть зробити студію офіційно, нормальний бізнес,
і так далі, і мати якісь гарантії, вони зазвичай обирають такий простий шлях. Але в Україні є теж класні приклади, і як ми вже казали сьогодні, що почалось тільки формування оцього процесу, коли грошей стало багато, і досвідчені люди можуть взяти гроші і зробити свою студію і розробляти свій продукт мрії. Ну, не в сенсі хобі, а в сенсі оту саму хардкорну ПК-гру, яку вони хотіли зробити все життя. Дуже яскравий приклад, як на мене, це DreamMate Олега Голубовського. Вони зараз, до речі, в них на сайті дуже багато, можете подивитись. Вони роблять щось схоже на Arcanum, і я думаю, що ми ще таких проєктів почнемо там в найближчі кілька років дуже багато, саме в Україні. Тому що у нас традиційно це було інді і кілька студій мастодонтів, типу 4A.gsc, які франшизи роблять, вже відомі франшизи, тобто в гри вже є щось успішне, і йдуть якби простіше, да, на цій базі розвивати наступні продукти. І це одна з, напевно, найбільших цілей будь-якого розробника зробити франшизу, тобто мати інтелектуальну власність, яку можна робити сіквел, з якої можна робити мерч, можна там продати Netflix права на екранізацію і так далі. Це зараз дуже така цікава штука, тому що багато західних компаній, вони взагалі знаходяться в пошуку нових IP, щоб робити по ним класні продукти. І це навіть можна робити там в колабораціях з якимись письменниками, фантастами з України і так далі. Тобто у нас це тільки починається, і я впевнений, що за кілька років ми почуємо багато дуже анонсів про от серйозні студії там на 10-100 чоловік, які змогли залучити кошти і будуть робити якийсь крутий продукт. А ось ви сказали про успішні кейси, які у нас вже є. А які ви ще знаєте взагалі інді-студії успішні в Україні, які успішні, крім GSC і Frogwares? Є ще 4A Games, які робили метро. Є ще Восток. Він, до речі, робив, якщо хто не знає, мобільну версію PUBG. У нас ще є, здається, багато мобільних класних студій. У нас є Bad Games. У нас, ну, загалом, у нас зараз дуже багато успішних мобільних студій середнього розміру. Наприклад, купив Plex. Але, в принципі, якщо з ПК, у нас там от їх кілька штук буквально було. Угу. Ще додам нарешті, що досі не всі знають, що, наприклад, Stalker робився в Україні. Багато хто думає, що він робився в Росії. Тому мені здається, що ці штуки теж треба якось трошки просувати, щоб це було зрозуміло, що це пішло родом з України, і в нас тут якби є талановиті люди, і можна відкривати щось подібне. Дякую. А у нас ще в чаті питання, а як у нас справа з локальними видавцями для інді? Чи вони існують? Тут, напевно, я б сказав, що їх, в принципі, в Україні, наскільки я знаю, їх немає. Так історично склалося, що взагалі майже всі гроші, вони були з Росії. І зараз, наприклад, великий бум в Росії інді-видавців. А в Україні ми так, ну, я, якщо чесно, не знаю саме інді-видавців. У нас є наміри там зробити. Але це знову ж таки, це поки що плани. Тому так, дуже складно з цим питанням в Україні. Тут я можу ще додати, що, наприклад, Voodoo, це світовий видавець гіперказуальних ігор, французька студія, вони створюють свій офіс в Україні. До речі, там в Харкові H8 Games до них приєдналися, а ще й в Києві буде офіс. Ще кілька офісів у інших мобільних видавців вони просто так зараз назви не пригадаю, але вони зацікавлені в тому, щоб
тут була команда, тут було представництво, ну, зазвичай це Київ, і щоб краще була комунікація з українськими розробниками. Тобто це не видавці, які виросли в Україні, а які зі світу прийшли до України, щоб налагодити контакти з українськими розробниками. Такі є. Дякую. А Андрій, ви хотіли щось додати? Не, я хотів додати, я хотів там спитати. Ось є насправді проблема з тим, що на Steam бере комісія 30%, а в Україні до цієї комісії ще додається 10% податку. Ну і, наприклад, я бачу в цьому проблему для тих самих. Тобто, якщо б я, наприклад, умовно реєстрував там якусь юрособу і став видавцем, то мені було це невигідно робити в Україні. І це насправді це питання, яке я давно хотів підняти. Чи, можливо, хтось з вас знає, що взагалі можна з цим зробити ось цим податком в 10%. Ну, його знімає Steam точно, його знімає itch.io. Чи це питання, не знаю, якесь юридичне, чи це треба з платформами домовлятися? Навіть не 20, а 10. Ну, як ПДВ ти маєш на увазі? Ні, не ПДВ. Там є податок, по-моєму, на інтелектуальну власність чи щось таке. Ого. Трошки в Стімі, ти заповниш форму, і там частину податків тобі прибирають, а частину лишають. Ого. Ну, тут, якщо б, наприклад, а як, до речі, у Польщі з цими Steam податками? Не дивився? Ну, там, наскільки я знаю, 30%. Не точно знаю, що навіть в Росії там 30%, тобто немає ніяких додаткових податків. Тобто ти платиш комісію в платформі і все. А це не через те, що у Росії з США нульова ставка, це як подвійний налогообложення. Ну, так, там, там відміна подвійного. Ну то це, мабуть, ще Кучма так домовився з ким там, з Клінтоном. Та треба нашим передомовлятися, інакше я не знаю як. Да, це є ж такий договір про відсутність подвійного налогооподаткування. Налогооподаткування. Да. І там, там Україна з США, там 10%, не 0, як з Росією у США, а з України 10. Ну це не наше питання зараз, да? Нехай вони домовляються. Так. Зараз, секундочку. Юрій Неко. Ви теж дуже давно хотіли сказати. Да, мене слышно? Да. Да, добрий вечір. У мене такий вопрос. Говорили про інді-розробку, то, як її отримати відзыви. А от на етапі розробки. У мене просто був опит ведення свого проєкту. Это была относительно узкая была аудитория у нее. Это была браузерная MMORTS на тематику космической стратегии, но она больше текстовая была. И, соответственно, больше любители, те, кто любит там вычисления, анализ и так далее. Как в наше время инди-разработчику найти вот как бы тот проект, который выстрелит? Потому что та тематика, которая интересует всех, она уже забита студиями-гигантами. Та тематика, которая узконаправленная, ну вот в ней очень сложно. Вот у меня не получилось, скажем, взлететь. Потому что идеи, которые у меня есть, которые я могу реализовать, они в этой области крутые, но они мало кого интересуют. Никто не знает рецепт успеха. Даже успешные большие студии делают провалы. Вопрос скорее в том, как попытаться определить настроение. Анализировать рынок, тенденции. То есть есть некоторые, как я, например, отметил какие-то шаблоны успешных игр. Например, один из шаблонов — это когда выходит очень успешная платная игра, какая-то компания делает качественный, похожий продукт, но выпускает его как free-to-play. Так, например, Fortnite после PUBG был успешный, или Genshin Impact после Zelda.
Вот, я думаю, можно смотреть, анализировать рынок успешных платных игр, пробовать делать бесплатно. Но опять же, это нужно сделать качественный продукт, дорогой, что Fortnite, что Genshin Impact, это не дешевые игры. То есть это не путь для инди-разработчика. Ну, тут еще можно, опять-таки, предварительно описать идею игры или там какие-то мокапы сделать, скриншотов, запостить вот в сообществах, посвященных аналогичной тематике, аналогичному сеттингу. Если там игру про космос в каких-нибудь научно-фантастических сообществах, например, где люди читают научную фантастику, а там прийти, а вот я сделал, хочу делать такую игру, или там делаю такую игру, что скажете? Они накидают идеи, покажут там. Делая еще, ну, например, могут ответить гифкой «Shut up and take my money», да, тогда уже точно надо продолжать. Но все равно еще... факт, что они купят, да, но все равно. Еще похожий способ, как HyperCasual использует на Steam, например, Playway, польская компания, они выкладывают в Steam игру, которую еще не сделали, просто делают скриншоты, видео с минимально, которое как бы якобы показывает видео из игры готовой, но на самом деле там нет игры, кроме того, что нужно для видео. И они смотрят, как эта страничка, как ну, игра набирает вишлисты, с какой скоростью, органически, то есть без маркетинговых вложений. И у них есть параметры, что такое хорошо, что такое плохо, и они таким образом выбирают, какой проект дальше запускать в разработку. Но опять-таки это тоже не дешевый способ, потому что даже сделать это видео, и тебе нужно сделать, не знаю, там 20-30 таких проектов, чтобы найти, нащупать что-то, что людям будет интересно и будет хорошая конверсия в виш-листы. То есть это опять-таки не для инди-разработчиков, а для уже больших, богатых компаний скорее. З мого досвіду така історія, що майже всі інді-розробники на ПК-платформу, я буду про ПК більше казати, які захотіли зробити щось унікальне, от те саме те, що вони хотіли зробити, так? Якийсь продукт, мрії, тобто щось може хардкорне, не обов'язково, але у них була певна візія, була, і вони її хочуть втілити максимально якісно. І тут дуже важливо те, щоб вони взяли і втілили це максимально якісно. Бо там були якісь унікальні механіки. Тобто намагатись зробити щось під ринок це трошки складно. Я розумію, що зараз пайплайни вже скоротилися, і тобто навіть щоб зробити інді-гру не треба, як за 2 роки. Так? Але все одно це дуже важко. Тому що за рік може змінитись дуже багато. Нам, наприклад, і ковід це показав, і не тільки ковід, тобто тренди теж дуже швидко змінюються. Мені здається, це актуально, напевно, тільки для мобільних ігор, тому що для ПК, якщо там вийшов Slay the Spire успішний, намагатися зробити щось схоже на Slay the Spire там в контексті 6 місяців, це дуже складно, щоб воно було якісно. Орієнтувався більше на те, що якщо ви бачите жанри, у яких є дуже багато гравців і прихильників, то, мабуть, краще спробувати в цих жанрах. Але для ПК це, ну, це перше, класний продукт. Далі вже все інше. Угу. Дякую. А у нас є питання з чату. Є ли примірна статистика, це скоріше питання до Олексія, мабуть. Є ли примірна статистика спеціалістів, якої сфери більше на геймджемах українських? Художників, геймдизайнерів, програмістів? І як взагалі в процентному відношенні обстоять діла? Так, я якраз збирав таку статистику в нашому чаті у GGGA. Ну, геймдизайном займається, от, ну, більшість, як на всі руки майстера, от 70% займається геймдизайном. 63% програмуванням, тобто і таке, що і програміст, одразу геймдизайнер, це нерідке явище. Дещо менше займається візуалізацією, тобто тут і візуалізація, 2D, 3D, анімація, це близько половини учасників геймджевів у візуалі.
Щодо найменше на джемах композиторів, от у нас, наприклад, 16% займається озвучкою, але найчастіше якраз композитор ігровий – це така ігрова професія, яка може у найбільшій кількості ігор за протягом геймджему взяти участь. Там над 3-4 проєктами протягом геймджему це запросто один композитор входить в кілька команд. Дякую. Будь ласка, слухачі, ви ще можете підіймати руку, якщо у вас є питання. Ось. І ще одне питання від редакції. А чи варто інді-розробникам звертатись до так званих інді-видавництв для кращого розповсюдження? Чи не буде ризик того, що права на гру видавець врешті забере собі? Принаймні в Україні вже неодноразово були такі історії. Тут, мабуть, у мене, я сподіваюся, що у мене більше за всіх досвіду. Я б сказав, що, по-перше, ризик того, що видавці зможуть забрати собі права, це проблема того, що якщо видавці роблять щось поза правовим полем, дуже незручно за ними судитися в тій юрисдикції, який підписаний контракт. Саме тому, наприклад, Frogwares, або нам чогось не договорюють, або це дуже дорого, щоб піти з ними судитись, бо вони, ну, з того, що ми бачимо в публічному полі, вони дійсно порушують контракт, і це некрасиво. Але якщо ми кажемо про звичайні, ну, звичайно, я маю на увазі не такого масштабу, напевно, інді-ігри і інді-видавництва, то, як правило, все дуже чітко прописується в контракті. Тому, якщо ви віддаєте якусь невиключну ліцензію на IP конкретної гри, і ви там підписуєтесь, що ви згодні робити сіквели, приквели і все, що завгодно з цим видавцем, ну, я б сказав так, що не треба підписувати такі контракти. Тому що контракт – це завжди згода сторін, і не буває такого, що контракт не можна переглянути до того, як ви його підписали. Тому я б дуже радив. По-перше, якщо ви хочете з якимось видавцем кудись бігти, поцікавитись про інші проекти, з якими вони вже співпрацювали, тобто знайти тих розробників, запитати, як саме ці видавці працюють, тобто прям в деталях, чи дають вони якісь конкретні промо-плани, чи кажуть вони про конкретні бюджети і так далі, і тому подібне. Якщо вам все це подобається по відповідям інших розробників, тоді вже намагатись зробити контракт, який цікавий вам, або робити якісь поступки в контракті видавця, якщо ви розумієте, що він дійсно хороший. Але прям, щоб хтось міг взяти просто вашу інтелектуальну власність і привласнити її собі, ну, якби, треба йти до суду. Я хочу добавить, что я не знаю, может, на это к инди разработчикам и издателям не к инди, но история с у нас была интересная с издателем большим очень, что мы подписали игру на издание, и у них было в контракте, что они тратят 2 миллиона евро на промоушен. И они выложили игру у себя на сайте, посмотрели, что у нее хуже показатели, чем у их другой игры, покрутили баннер 3 дня и сказали, все, мы потратили 2 миллиона. Мы говорим, куда вы потратили? Ну вот баннер мы 3 дня показывали на нашем сайте, это стоит 2 миллиона. Вот, поэтому и что мы с ними судиться будем, ну как бы, просто разошлись. Поэтому то, что в контракте написано, оно не всегда защищает, как может думать, что он защищает, но идете вы в суд, не идете, это нужно, да, говорить с разработчиками, кто уже издавался с этим издателем, и искать такого издателя, который имеет хорошую репутацию среди разработчиков, то есть пройтись, познакомиться с разработчиками игры, которых выложены от этого издателя, пообщаться с ними, какой у них опыт, узнать их мнение. Я считаю, что это очень важный момент перед тем, как подписаться с издателем, потому что договор, суды, это вас не защитит, когда ваша игра будет провалена или украдена, или, ну, есть разные истории, в общем. Лучше всего работает репутация, а не контракты. Я вообще думаю, что, как правило, на жаль,
дуже цікаві і відомі інді-видавці, це не ті видавці, з якими ви б хотіли працювати. Тому що 90% подібних історій, про які розказав Артем, вони нікуди не виходять в зовнішнє поле. Вони, на жаль, залишаються між видавцем і розробником, і ніхто не може зробити з цього ніяких висновків. І, як правило, знову ж таки, якщо ви не готові судитися і підписуєте, наприклад, британську юрисдикцію, і ви розумієте, що там тільки печати, будь-який процес буде коштувати, там, не знаю, 200 тисяч фунтів або більше, і у вас в вашій студії просто немає таких грошей, ви маєте розраховувати на ці ризики і максимально прозоро спілкуватися з видавцями, задавати всі ваші питання до того, як ви все це підпишете. Тобто, чи будуть вони давати вам конкретні бюджети і конкретні там канали, де вони будуть їх витрачати і так далі, і тому подібне. Якщо вони все це кажуть, що так, дуже важливо, щоб все це було зафіксовано не в скайпі десь голосом, а в пошті. І після того, як все це зафіксовано в пошті, просити все це перенести в контракт, якщо цього там немає. Якщо вони кажуть, що ні, ми не будемо переносити це в контракт, ну, тоді можна робити висновок. Дякую. Нагадую, що можна підняти руку і поставити питання, якщо воно у вас є. А також у нас є питання з чату, воно ставилося ще на самому початку. А хто взагалі грає в інді-ігри в Україні? Хто з нас грає, чи хто є гравцями? Хто є гравцями? Ну, як я казав, якщо людина пише гру, в яку сама б грала, то знайдуться однодумці. Тобто тут, мабуть, з тієї ж самої демографічної групи, з тієї ж самої. От я можу розказати, в яку гру я граю. Мабуть, з 2012 року на iPad в мене гра Masked Smoke. Це, здається, австралійський інді-розробник її зробив. Вона не комерційно успішна, вона безкоштовна, там є кампанія, яку докупити, але це варгейм, в якому немає ні краплі рендому. От цим вона мене зачепила. І історичною епохою всі роблять там варгейми про Другу світову, про Наполеоніку, а він зробив гру про 17 століття франко-голландські війни Людовіка XIV. І всього 4 типи юнітів, але така глибока система на цих 4 типах вибудовується, що, наприклад, це моя улюблена інді-гра. Ну, а хто грає? От, я думаю, на кожне хобі, на кожне захоплення у реальному житті знайдеться гра до вподоби. Я б додав, що у нас, на жаль, немає взагалі жодного дослідження гравців з України. Якоїсь компанії, яка може, скажімо так, проводити такі дослідження. Менше року назад було лише одне дослідження, яке замовила компанія Wargaming. І, як не дивно, виявилось, що World of Tanks – це найбільш пізнавана гра в Україні. Ну, я думаю, ми всі розуміємо ціну таким замовленням і таким дослідженням. Тому я б радив в тих самих чатиках, спільнотах і форумах просто питати своїх колег-розробників, які могли б дати вам просто дані за жанром, який вас цікавить, в розбивці за географіями. Тобто, хто найбільше купив або завішлистив там цю конкретну гру цього жанру. Якщо ви знайдете буквально 2-3 таких графіки, які, в принципі, ніякої там сенситів дати не розкривають у розробників, то ви можете зрозуміти, що там України чи СНД, ну, в цілому до 10% з усіх продажів. На жаль, це якщо ми кажемо про Steam. Дякую. А ще у нас є питання із чату. Як це, скоріше, до попереднього питання. Як захистити свою інтелектуальну власність правильно? Ну, мається на увазі, мабуть, гра як інтелектуальна власність. Я думаю, що ми з результатами цієї співбесіди зробимо класний Excel-файлик з посиланнями на різні ком'юніті і чатики, які можуть стати у пригоді. В Телеграмі є такий чатик Legal in Game Dev. Там дуже багато юридичних спеціалістів, які з СНД, із України, з Росії, з Білорусі спеціалізуються саме на таких питаннях.
І вони там безкоштовно відповідають, в принципі, на загальні питання. Тобто, якщо там вже є якась специфіка, то звісно, що ми йдемо на платні консультації, але загалом на загальні питання дуже багато вже є відповідей. Ще одне питання з чату. А чи є у когось досвід отримання EPIC Mega Grants? Якщо так, цікавить питання оподаткування. Якого рівня готовності повинен бути прототип для подачі? Це одразу три питання. У нас ніяк. А на жаль, з приводу оподаткування не зможу відповісти. Ну, як правило, це вже з юристами вирішується залежно від вашої юрисдикції і форми юридичної особи. Тому що, як я розумію, на фізичну особу вони не видають грант. Але це не точно, але наскільки я розумію, ми просто працювали з двома компаніями, які як мінімум подавали заявки, ми допомагали їм з підготовкою. Рівень заявки може бути навіть, наскільки я знаю, на рівні ідеї. Тобто не обов'язково мати білд. 100% найкраще, якщо у вас є класна презентація, в якій описано все про вашу команду, в якій є відеогеймплеєр, в якій є доданий білд. Ну, тобто, ви підготувались, тому що ви серйозно налаштовані, і ви показуєте, що ви вмієте і що ви вже зробили. Тоді у вас набагато більше шансів залучити ці гроші. Там є ще різні тієри того, яку суму вони видають. Якщо я правильно розумію, через те, що є теж певні правила оподаткування, там до 50 чи до 100 тисяч доларів цю суму отримати набагато простіше, але зараз дуже великий потік заявок, і вони можуть обробляти її там до 2 місяців навіть якщо у вас все це є, і білд, і геймплей, і чудова преза, дуже зрозуміло. Я б радив звернутися до, якщо я правильно пам'ятаю, Олеся Примакіна. Вона займається біздевом Unreal Engine в Східній Європі. Тобто просто пошукайте там, або навіть просто на звичайні контакти напишіть. Я думаю, що з вами зв'яжуться і допоможуть вам, як мінімум, відповісти на загальні питання, якщо їх немає на сайті. Значить, тут я можу доповнити от про EPIC Mega Grant щодо сили ком'юніті. От тут зараз я спочатку відступлю, потім повернусь до гранту. Зараз всі спілкуються у чаті. Ну, у чаті, як усюди, там у соціальних мережах іде одна лента з повідомлень, яка прокручується, оновлюється кожен день, і знайти щось дуже важко, як структурувати. Але воно добре для спілкування у моменті. А раніше були популярні форуми, форумне спілкування. Так от, з тих часів, коли ми писали всі на флешу, був форум Flash Game Dev, він закрився, навіть і реєстрація домена, здається, завершилася. Але стара гвардія флеш-розробників, там от Flasm, може знаєте його, ігри з Вільнюсу та інші, вони створили спільноту Most Plays. Там є форум, доступ туди можна, ну, як для інді-розробників, треба показати свої ігри і відкриється доступ. І от там от є історії про, до речі, про проходження EPIC Mega Grant. До речі, в Україні. Також там пишуть, що нема однозначності, але ви можете, але є просто як до того, що от є, якщо форумне спілкування, воно надає більше структури для спілкування. Ну, тут є такі ссылки там на кучу документів там про податковий кодекс України, там частина четверта, це я просто читаю зараз з форуму. Якщо цікаво, то заходьте на Most Plays, і там є одна з цих історій. Most Plays, як пишеться? І який ком? Most.plays, Plays – це домен. А, понял, спасибо. Так, дякую. Наче більше немає піднятих рук і немає запитань в чаті. Тому, мабуть, якщо у самих спікерів немає ще тем, які б ви хотіли раптом обговорити зараз, то можемо завершувати. Мабуть, немає. Тоді я вам дуже сильно вдячна за сьогоднішню розмову. Нагадаю, що ми її опублікуємо з
тайм-кодами, можна буде її прослухати в будь-який зручний момент. І також зберемо все корисне, про що сьогодні говорили, в одному місці, і на все залишимо посилання. Дуже дякую спікерам за те, що ви були сьогодні з нами, дякую слухачам. Будь ласка, пишіть нам на GameDevDo, пишіть, пропонуйте теми, які б ви хотіли, щоб ми обговорили на наступних чатах. Ну і взагалі надсилайте нам різну цікаву інформацію, будемо публікувати і творити нашу спільноту. Усім дякую і до побачення. Дякую дуже, до побачення, було приємно поспілкуватись. Дякую за запрошення, буду радий ще поспілкуватись. Дякую теж, до побачення. До побачення.